Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із відпустовим днем, днем вшанування Тростянецької ікони Божої Матері. Свято всіх поздоровляю! Сьогоднішній день церква визначила пошанувати образ Тростянецької ікони Божої Матері. Образ, який явився для наших прадідів тим спасенним оберегом, цим спасенним амофором, під який люди припадали, як і завжди, під опіку Божої Матері. Наш Волинський край найбільш є полюблений Божою Матерію і безлічі ікон, які на нашій території означають про особливу землю, про особливий край, край облюбований Божою Матерію. Не лише стопа Божої Матері, відзначена на горі Почаївській, є для нас місцем пошанування, а безлічі святих місць, на які ми приходимо, щоби звернутися з проханням, щоби порозмовляти, приложитися, попросити. І всі ці молитви, всі ці наші думки, переживання, радісні, хвилюючі, страждаючі, ми це все викладаємо перед Пресвятою Богородицею, говорячи: «Пресвята Богородице, спаси нас!» І ось це бажання спасти не лише полягає в тому, щоб спасти від небезпеки. Це бажання наше полягає і в словах молитви «Отче наш», коли ми звертаємось до Бога, кажемо: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», і завершуємо: «Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Ось із тими молитвами подібними звертаємось до Пресвятої Богородиці, щоби зберегла нам не впасти в якийсь гріх, не зробити якийсь вчинок, не сказати якесь слово по відношенню до людини, навіть до тої, яку ти дуже любиш. Але в пориві емоцій, в пориві якихось стосунків ми інколи такого наговоримо, що соромно навіть переповторювати, але забуваємо, що кожне нами сказане слово – це слово сказане, щоби воно втілилось. Ми бажаємо щасливої дороги, наприклад. Що ми бажаємо? Щоб воно втілилось. І ми кажемо, щоб ти в мене. Це ж теж бажання. Може, в пориві, я розумію, в пориві гніву, в пориві якихось недобрих стосунків, але ти побажав і щасливої дороги, і другу дію. Так ось ми звертаємось до Пресвятої Богородиці, щоб вона спасла нас від цих поганих слів, якими ми не лише створимо конфлікт чи проблему стосунків. А Бог може почути наше бажання. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Наскільки слово людське сказано обоюдо гостре, як меч. Гостре не тільки як ніж з однієї сторони, а як меч із однієї і з другої сторони. І як би ти ним не поводився, можеш когось поранити, але ти не хочеш когось поранити і кажеш: «Пресвята Богородице, спаси нас, захисти мій злий язик, який зараз наговорить, за що я буду все своє життя жаліти, страждати, плакати і каятись». Бо слово не пташка, вилетіло — не впіймаєш. Словом можна вразити людину, словом можна вбити людину. І ми часто кажемо: в гріхах не вбив нікого. Ми ж сповідаємося. Хіба багато хто із нас кається, що вбив когось? Ну, одиниці. Напевно, ті, хто побували на якихось військових змаганнях,
на битві, на війні. Ці можуть сказати, я виконував свій військовий обов'язок і вимушений був робити таку річ. Але ніхто не пригадує і не ставить собі за якусь особливу позицію, що я словом бив батька, я словом бив маму, я словом бив кохання до чоловіка, била, до жінки вбив. Словом можна ранити і можна вбити цим словом. Словом людина може спастися, і через слово людина може бути в скорботі, загинути. Найбільше наказання, таке наказання це для дітей, коли для них нічого не говорять. Для людей, коли нічого не говорять. Але не менш вразливе, іменно те, що вбиває, це вбиває слово. Наприклад, я тебе не люблю. Я тебе не хочу бачити. Ти мені чужий, ти для мене пусте місце. Сказав би вам хтось це. Ображалися не один день. Навіть якщо би це виражалося в якомусь форматі жарту, все одно слово неприємне. Воно не сприймається цим. І ми звертаємось до Божої Матері в різних проханнях, але ці прохання сьогодні, коли слово, як і завжди, було дуже варте, на яке ми менше всього звертаємо уваги, от сьогодні потрібно, щоб дар слова використовувався для похвали, дар слова використовувався для молитви, дар слова використовувався для спілкування, для підбадьорення, щоб цей дар слова, яким ми володіли, ми нікого не ранили. Даром слова нікого не ранили. І, власне, день недільний – це той день, коли ми приходимо до храму, щоб через дар слова прославити світле Христове Воскресіння. Коли це свято святому, щоб через дар слова прославити угодника Божого, який молиться за нас, є для нас прикладом. Сьогодні через дар слова ми воздаємо похвалу Пресвятій Богородиці, говорячи: «Радуйся, невісто, не невіста». І цей храм, віками намолений, цей храм, де під покров Божої Матері ховалися постійно, збиралися тисячі людей, і, власне, коли проводили ми в цьому храмі реставрації, ваш настоятель зміг попасти в підвалини цього храму, знайшли ми багато останків, де люди загинули, ховаючись від війни. Ховалися тут, в храмі, ховалися під покров Божої Матері. Це було для них останнє пристанище, куди ще можна піти, коли ніхто не може тебе захистити. Але це наша святиня, яку ми шануємо. Це наша святиня, яку велелюдно потрібно шанувати. Тому що сказано, хто твій друг? І я скажу, як далі? Ще раз поставлю питання, не почули. Скажи, хто твій друг? І я скажу, сміливіше відповідайте. З ким поведешся? Тому ми сьогодні прийшли в храм, тому що, як казав Господь до учнів своїх, тепер не називаю вас рабами, називаю вас друзями. Тепер ви інші, і ви, як друзі Божої Матері, як друзі святих, прийшли на день їхньої пам'яті, прийшли на день їхнього шанування. Коли ми пошановуємо ближнього, в день його народження ми приходимо до нього. Правда ж? Приходимо. І не лише відсилаємо смс, а хочемо бачити фізично, торкнутися фізично, принести дарунок фізично. Сьогодні день пам'яті ікони Тростяницької, нашої Волинської ікони. Ми прийшли сюди, щоб пошанувати цей образ,
своїми молитвами прийшли пошанувати цей образ подвигом свого пішої прощі. Ми прийшли сюди пошанувати, тому що не всі парафіяни цього храму, але здійснили подвиг. Прийшли, сказавши в душі своїй: «Я люблю Божу Матір, я прийду до її ікони, я поцілую цю ікону, я порозмовляю з нею, розкажу про свої радощі, розкажу про свої печалі, розкажу про все своє життя». І відчуваю, що вийшов з храму і маєш відповідь на питання. Порозмовляв і відчуваю, що треба робити, як треба діяти, заспокоївся чи надихнувся. В кожного буде своя емоція. Оце спілкування через засіб молитви. Приходиш з щирим серцем, отримаєш відповідь. Помолишся, отримаєш відповідь. Але прийди, приложись, помолись. Це твоя святиня, це наша святиня. Це наша Божа Матір, це не чужа. Це наша, яку ми шануємо, і ми її восхваляємо, тому що ми бачимо її промисел над нами, над нашою землею. І ми кажемо, Тростянецька, не якась інша. Десь інша, вона явилася для інших. І вони будуть по-своєму її шанувати. Але нам треба, вона нам свій образ, ті, які Божа Матір явилася для нас, цей образ не шанувати. Не будемо шанувати свої образи, поставлять нам на п'єдестал інші символи і скажуть: «Кланяйся». Не будеш кланятися тим символам, буде багато проблем. Тому сьогодні я хочу, щоб ми з вами щирим серцем, стоячи перед цією іконою в її день, в день пошанування Тростянецької Божої Матері, щирим серцем прийшли і помолились, тому що все, що в молитві попросите, як далі? Не всі запам'ятали, повторюю ще раз. Все, що в молитві попросите, дасте вам. Ви так несміливо кажете слово «дасте», що нічого вам не дасте. Ви будьте як діти, як в Євангелії сказано, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Дитина, коли хоче материнської груді, як на стирво, спідницю вам обірве. І ви тоді зручно, незручно, можна, не можна, відвернулися і кормите. Чи не так? Чи скажеш, почекаю до суботи? Ні. Ось так і християнин. Якщо ж в молитві все, що попросите, віруйте і дасться вам. Будете настирливо просити, оце вам і дасться. Будете просто собі щось говорити, і навіть Пресвята Богородиця зрозуміє, що це ваше якесь баловство. Воно само не знає, що воно хоче. Так ми кажемо по життю. Тому ідіть до Божої Матері, просіть те, що ви хочете, те, що вам потрібно для вашого життя, для спасіння, щоб вона в першу чергу, ми не зверталися, коли в нас біда, а в першу чергу зверталися, щоб Господь не попустив Пресвята Богородиця, до якої ми говоримо, спаси нас, не допустила нам впасти в якийсь гріх, не допустила зробити якусь проблему, щоб потім з неї виходити, щоб зберігала нас в доброму настрої, в доброму здоров'ї, в свідомому розумінні, куди ми йдемо, що ми хочемо там побачити, щоб ми були цілісні, зібрані, як образ і подобає Боже, як триєдиний Бог, не розділений на три, а триєдиний. Ми різні буваємо, але в сутності своїй повинні залишатися образом і подобою Божою. А подібне притягує подібне. Якщо ти християнин, будеш тягнути до духовних речей. Якщо ти свою душу наповнив чимось іншим, будеш тягнутися те, чим наповнена твоя душа. Щоб ви були щасливі, наповнюйте свою душу дарами духовними, цінностями духовними.
Бо матеріальні цінності – це скорбота, це тягар. Він потрібен, але він дуже часто довліє над людиною, робить її рабом. Тому найперше збирайте цінності духовні. Це не означає, що від матеріальних, фізичних треба відмовитися. Не треба відмовлятися. Не треба бути просто їхніми рабами. Бути господарем всього. Але наповнювати свою душу скарбами духовними, які будуть давати вам радість, щастя, приємність і відчуття, що ти не сам, ти з Богом, ти під покровом Божої Матері. Сьогодні і залишайся таким завжди. Закликаю на всіх вас Боже благословення, закликаю, щоб ми шанували свої святині, відкладали всі свої справи в сторону, навчилися шанувати своє постійно, самі, наших дітей, наші внуки, бо це ми. Кожен нарід восхваляє і цінує щось своє, і життєве, і релігійне. А ми православні, шануємо свої святині, православні ікони, православний храм, православний звичай і нашу велику, щиру, постійну молитву перед цими святинями, які ми шануємо. Шануйте ці святині, шануйте Бога, і Бог буде шанувати вас. Будете шанувати Пресвяту Богородицю, і буде вона шанувати вас. Тому що любов завжди взаємна. Ви любите Божу Матір, Божа Матір любить вас. Але якщо ви Божу Матір не любите, буде любов неповною, вона вас любить, а ви її ні. Уже проблема в стосунках. Як в сім'ї. Ти любиш, а тебе ні. Або тебе люблять, а ти не любиш. Тому відповідайте щирістю на щирість. Божа Матір всіх любить. А по чому ми це знаємо? Проявлення цього образу. Він ж з'явився, ну чомусь тут. Не де інше, не в іншому селі, не на іншій парафії. Ви вже вибрані в цьому значенні слова. Вже вибрані. Цю вибраність треба бути достойним. Тому що не будете відповідати взаємністю. Ви знаєте, там, де тебе не люблять, не дуже хочеться триматися. Йдеш кудись далі. Там, де тебе хочуть шанувати, де з тобою хочуть спілкуватися, бережіть свою святиню. Любіть її, шануйте, поважайте цей образ, а тим самим поважайте і шануйте Пресвяту Богородицю. Ви будете до неї щирі, вона до вас буде ізобільна, щира і з великою любов'ю завжди буде з вами і спасати вас від лиха, від її напасті, благословляючи на добре і щасливе життя. Тому закликаю на вас Боже благословення, будьте здорові, щасливі, успішні, під покровом Божої Матері. Слава Ісусу Христу!